Ось уже 10 років поспіль аерокосмічне агентство США НАСА у своїй лабораторії вивчення невагомості у Х'юстоні проводить конкурс технологій дистанційного управління. Світ мав нагоду переконатися у їх необхідності під час минулорічної катастрофи у водах Мексиканської затоки, коли прорвало нафтову свердловину компанії British Petroleum. Взяти під контроль аварійну трубу інженери змогли, керуючи на відстані глибоководними роботами-маніпуляторами. На цьогорічний конкурс у Техасі зібралось майже 800 учасників з різних куточків світу, розповідає Марія Юнко. Це фінальний етап змагань для цих молодих людей, які витратили кілька місяців на проєктування, побудову і випробовування дистанційно керованих підводних пристроїв. Згідно з умовами конкурсу, командам заборонено безпосередньо спостерігати за пересуванням їх роботів. Вони повинні покладатися тільки на зображення, надіслані бортовими відеокамерами. Найважча умова змагань – конструкції повинні піднімати і переміщувати предмети. Увесь цей процес контролюється підводними камерами НАСА, що зазвичай використовуються у підготовці астронавтів. Останні тренуються у цьому басейні, де знаходиться макет Міжнародної космічної станції. Учасники змагань, а це діти шкільного віку, присвячують багато часу і зусиль розробці своїх проєктів. Ми проводимо всі вихідні у школі, а інколи і весь день з 10 до 5. Цього року перемогу здобули хлопці з католицької школи у Каліфорнії. Один з батьків і наставників, Рольф Канстад, каже, що діти працюють дуже відповідально. Нам пощастило, у школі є басейн, і це дуже допомагає. Ми зустрічаємось щосуботи, починаючи з листопада і до самих змагань. А це вимагає багато терпіння. Увага до підводних роботів посилилася минулого року, коли їх використовували у ремонті поламаної свердловини, щоб зупинити витік нафти у Мексиканську затоку. Саме тому цьогорічні змагання стали конкурсом на кращого робота, здатного працювати під водою. Один з організаторів, Дрю Мішель, доводить, що у глибокій воді роботи ефективніші, ніж люди у підводних човнах. Це не практично. Люди не можуть ефективно працювати під водою, та це ще й небезпечно. За словами Дрю, роботи можуть опускатися на більші глибини, тому їх використовують у дослідженнях океанів. Однак їх найбільше застосовують у нафтогазовій промисловості. Дрю переконаний, що досвід змагань допоможе учням визначитися з професією і знайти добру роботу у майбутньому. Дехто з цих дітей залишиться працювати у цій індустрії, і ці діти стануть інженерами, що розроблятимуть роботів майбутнього. 15-річна Маккензі Гітс з Техасу може бути однією з них. Мене дуже цікавить електротехніка, і ці змагання надали мені унікальну можливість дізнатися більше про те, як все це працює. Дівчина вірить, що нові покоління підводних роботів зможуть виконувати місії самостійно. Відверто кажучи, ми рухаємося у цьому напрямку, беручи до уваги швидкий розвиток технології. Я впевнена, у нас будуть роботи, які діятимуть самотужки. Можливо, настане день, коли роботи почнуть вигравати призи. А наразі першість отримують ті, які важко працюють над розробкою нових моделей. Марія Юнко, «Голос Америки».